20 квітня у закладі вищої освіти «Луцький педагогічний коледж» розпочався обласний мистецький конкурс «Молоді таланти Волині». Даний конкурс проводиться щорічно і має за мету виявлення талановитої молоді, розвиток юнацького пісенного та інструментального мистецтва, виконавської майстерності та професійну орієнтацію обдарованих дітей. Конкурс проводиться у двох номінаціях – спів та гра на музичних інструментах. І хоча відбувається дистанційно, на кількості учасників це не позначилось. Мені приємно, що значна кількість наших випускників шкіл, як і старшої групи, так і бази 9 класів, приймають участь в цьому конкурсі. Звичайно, комісія авторитетна, журі авторитетне, кандидати наук, заслужені працівники освіти України. Я хочу, щоб ви досить детально проаналізували роботу кожного учасника, щоб самі талановиті діти обов'язково мали пільги при вступі до нашого навчального закладу вищої освіти Луцького педагогічного коледжу. До журі надійшло понад 90 робіт учнів 9-11 класів не лише з різних регіонів Волині, а й інших областей України. Професійне журі працюватиме 4 дні, де оцінюватиме виступи учасників. Розпочинає роботу комісія, яка буде переглядати творчі роботи конкурсантів в двох номінаціях – це гра на музичному інструменті та спів. Сподіваємось, що всі учасники будуть задоволені, тому що ми пишаємося тим, що є така велика кількість талановитих, здібних, прекрасних учнів, випускників закладів загальної середньої освіти в нашій Волині. Конкурс триватиме до 24 квітня, а з результатами можна буде ознайомитись уже 26 квітня на сайті закладу вищої освіти «Луцький педагогічний коледж».